Вечір добрий, час новин на телеканалі «Віта». Просто зараз про найактуальніше дня, що минає. Провокація не пройшла. Шифрувальник «Вірус Петя А» потрохи здає позиції. Польова кухня по-вінницьки. І городян нагодували, і гроші для АТО назбирали. Містяни плюс дільничні дорівнює сила. Сусідська варта не дрімає. Україна, зокрема і Вінниця, поступово оговтуються від потужної хакерської атаки. Нагадаємо, у вівторок незрозумілий вірус вразив комп'ютерні системи багатьох державних та приватних установ. Засоби масової інформації повідомляли, робота майже всіх служб призупинилась. Про наслідки кібератаки у Вінниці розповість наша Оксана Святенко. Україна та світ оговтуються від потужного інтернет-вірусу. У вівторок шифрувальник, або як назвали його в народі «Петя А», проник у комп'ютерні системи держустанов, банків, аеропортів, пошти. Не оминув і мережі Вінницької міської ради. Директор департаменту адміністративних послуг Ірина Купчук згадує, в той день по обіді з технікою почали відбуватись дивні речі. Це сталося раптово. Декілька комп'ютерів відключились, а декілька з'явились незрозумілі такі написи на екранах. Рятувати комп'ютери одразу взялися IT-спеціалісти. З наслідками атаки шифрувальника Петі воюють і вдень, і вночі. Всі свої дії вони синхронізують з відповідними правоохоронними структурами і тестується кожна машина мережі для того, щоб не було повторних проблем, оскільки була станом на вчора інформація, що може бути друга хвиля ураження вірусом. Тим часом структурні підрозділи мерії своєї роботи не припиняють. Приймають відвідувачів і надають необхідні консультації. Враховуючи те, що ми працюємо з державними реєстрами, а зв'язку з інтернетом наразі в нас немає, тому, на жаль, приймати повноцінно наших відвідувачів ми не маємо можливості. Лише тільки в режимі консультації. Що ж стосується видачі біометричних паспортів, які наразі користуються великим попитом, отримати їх можна у будь-який час, згідно з графіком роботи прозорого офісу. Так само, як і одержати чи відправити бандероль. Наразі у місті відновили роботу майже всі відділення Укрпошти. Щоправда, до цього їхнім працівникам довелося застосовувати дідівські методи. Знайшли там копірувальну бумагу, накладні, на бумажках виписали, відправили всі ті поштові відправлення, які в нас були до районних центрів. От на сьогодні ще така ситуація, вона вирівнюється. Запрацювали і майже всі вінницькі банки. В обмеженому режимі лише Ощад та Укргаз. А деякі фінустанови вірус навіть не зачепив. Як от Приватбанк, хоча у вівторок біля його банкоматів можна було спостерігати чималі черги. В деяких випадках, можливо, спостерігався дефіцит, проте служба інкасації працює в повному режимі і на сьогодні проблем ніяких немає. Як і у роботі Вінницького аеропорту, він також працює у штатному режимі. Бухгалтерія, інші комп'ютери, сайт аеропорту трошки підвис, але без додаткового вмішательства воно все запрацювало і наразі все працює у штатному режимі. Без проблем пасажири можуть бронювати авіаквитки через інтернет і на сайті аеропорту. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олександр Фертюк, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Віта». Майже 3 місяці, як мешканці багатоповерхівок разом зі своїм дільничним поліцейським заступили на варту власної безпеки. Попереджати правопорушення – головна мета проекту «Сусідська варта». До нього долучилися мешканці 20 багатоквартирних будинків та 14 ОСББ. Біля кожної квартири не буде стояти по одному поліцейському. Тому, якщо люди почнуть розуміти, що це може стосуватись, не дай Бог, їх в якийсь момент, і вони не будуть байдужими, будуть розуміти, що потрібно відреагувати, потрібно, нехай це помилково, краще потім вибачитись, але відреагувати, щоб не було таких наслідків. Про те, як діяти, коли на ваших очах скоїли злочин або порушують правопорядок, містян в експрес-режимі консультують дільничні у чаті на сайті патрульної поліції. Правоохоронці кажуть, вже є перші результати такої співпраці. Телефонують та повідомляють про вчинення правопорушень, що нетверезий водій сідає, автомобіль їде, дуже багато таких викликів. І нещодавно було затримано за крадіжку по вулиці Театральній. Громадянин проник в приміщення і випадковий перехожий побачив його, закрив там, викликав патрульний наряд. Ця особа була в розшуку за тяжкі злочини і також з підробним паспортом. Проявив свою громадянську позицію.
Також у поліції анонсують створення спеціальної карти територій, де найчастіше порушується правопорядок. Розробити її допомагають вінничани. Найбільш проблемними районами є Вишенька та вулиця Некрасова. Там найбільше квартирних крадіжок та автоугонів. Були відмічені території, де частіше всього відбувається розпиття алкогольних напоїв, потенційні місця вживання наркотичних препаратів. Наразі ця карта вже аналізується для внесення в проблемних точок, щоб патрульні працювали в цьому напрямку. Вже третій рік поспіль День Конституції вінничани святкують по-особливому. У місті організовують фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. Чоловік був кухарем батальйону «Київська Русь» і загинув під мінометним обстрілом. Вшановують його пам'ять городяни, куштуючи страви польової кухні, а заразом збирають гроші для бійців АТО. Чим частували учасників фесту – дивімось далі. Страви з димком на польовій кухні. В День Конституції Вінниця фестивалить. Аромати від баноша, борщу та рибної юшки розносяться з центрального парку за кілька сот метрів. На відкритому вогні вінницькі реконструктори готують ароматний плов із рису та перловки, а також традиційний угорський бограч. Бо що спіймали, то туди й кинули. Ну, тут ящерка таке. Де ящерку піймали? Да, я що такою? Тут курка і кабанчик. Фестиваль вже втретє організовують на честь вінничанина, кухаря батальйону «Київська Русь» Тараса Сича. Чоловік загинув під мінометним вогнем у Дебальцевському котлі. Він не брав до рук зброї, але намагався як міг допомогти військовим. На кухні поруч із ним була волонтерка Валентина Погребняк. Жінка за два дні до трагедії покинула передову. Зізнається, Тарас самовіддано ставився до своєї справи. Це були страшні будні, коли в морози, коли холодно, коли привозили льодяну воду і та вода замерзала, коли це їсти ми готовили, і після того він мив ці казани. Це були страшенні порепані руки, це було все в сажі. І повірте мені, і дякуючи таким людям, що годували бійців, тому що бійці, бієць голодний – це не бієць. Частували вінничан в цей день рятувальники, військові, волонтери, професійні кухарі та громадські активісти. Організацією фесту від початку його проведення опікується міський палац мистецтв Зоря за підтримки мерії та обласної влади, а також народного депутата Сергія Кудлаєнка. Перший раз це були просто кухні, другий раз з'явилася вже військова техніка. Сьогодні вже громадська організація «Мольфарт» зробила палатку, де можна подивитись, як живуть наші бійці. Плюс появились фотозони, бібліотеки. Ми сюди приходимо своїми родинами, щоб показати дітям, щоб вони знали історію нашого міста, людей, які захищають наше місто і історію нашої держави. І дай Бог, щоб жодна родина, яка прийшла сюди, ніколи в житті не відчула це горе, яке відчувають родини загиблих хлопців. Приїхав на фестиваль і відомий на всю Україну кулінарний експерт Ігор Місевич. Він відклав всі справи, аби бути присутнім на заході. Каже, не міг не вшанувати пам'ять свого колеги – військового кухаря. Ну а для вінничан приготував кілька оригінальних страв – борщ, уху, а ще освіжаючий шашлик. Всі ми привикли куштувати шашлик просто. Куряче м'ясо, сіль, перець, так? А це буде шашлик мохіто. Тут присутня м'ята, тут присутнє біле вино, тут присутній мед, тут присутній лимонний сік. Цей шашлик, ну, надзвичайно смачний. Будь-яка страва, будь-то шашлик чи плов, коштує 20 гривень. Ось такий талончик можна придбати у волонтерів. Потім гроші вони кидають ось у таку скриньку. Всі вони підуть потім для учасників АТО. Збір коштів довірили благодійному фонду «Подільська громада», а гроші підуть на закупку військової техніки. Це системи відеоспостереження, тепловізори, нічники. Все буде залежати від того, скільки нам вдасться сьогодні зібрати. Але я маю сподівання, що вінничани підтримують нас, і я впевнений, що ми можемо рятувати не одне людське життя. Біля кожної польової кухні стоїть кілочок. Отримуєш порцію смачненького і залишаєш свій талончик. Дуже смачна кухня, плов і м'ясо, тушонка, дуже вкусне. Дружина їй вже сказала, щоб таку взяли рецепт і щоб таке приготували вдома. Будете чоловіку саме таку тепер готувати? Да, буду. А поруч гаряча страва – гороховий суп від рятувальників. Кинули гороха, картошки, м'ясо, ребра кинули. Заправили зеленню, приправами. Готова страва вже. На скільки людей він розрахований?
Цей бачок, ну, приблизно на чоловік 200. За кілька годин всі страви польової кухні на фесті розмили. А вже по завершенні організатори підрахували. На потреби бійців вдалося зібрати 21 138 гривень. Ірина Дідух, Володимир Гір'явенко. Новини, телеканал «Віта». Якість води у Вінниці дискусії не вщухають. Нова техніка та схема прибирання. Вінницю робитимуть чистішою по-новому. Футбол проти наркотиків. У місті вчили цінувати життя. У Вінниці прийняли рішення продовжити програму «Стоп грип» і на наступний 2018 рік. Комплексно боротись із різними штамами цієї недуги розпочали у 2016-му. З листопада місяця вінничан вакцинували за півціни. Безкоштовно прищеплювали дітей-інвалідів та позбавлених батьківського піклування. А ще проводили експрес-тести в поліклініках для тих людей, які мали підозру на вірусне захворювання. Щодо вакцинації, то її проводили з урахуванням бажання та протипоказань. Загалом було вакциновано майже 3 тисячі дорослих та дітей. А ще завдяки системі закупівель «Прозоро» місто придбало Таміфлю дешевше. Не всі із закуплених препаратів були використані, тож тепер є запас на наступний сезон. Це буде заділ на наступну епідемію, тому що ми мали труднощі з проведенням закупівель. На початок минулої епідемії даний препарат не тривалий час відсутній на ринку, або у нас зривалися торги. Тобто на початок наступної епідемії у нас мінімальні запаси є. Запаси газу в українських сховищах збільшились на 11 мільярдів кубів. Більш ніж за тиждень вони зросли на понад 3%. У держкомпанії «Укртрансгаз» зазначають, добовий обсяг закачування блакитного палива в підземні сховища становить близько 50 мільйонів кубометрів. Нагадаємо, Україна у березні припинила відбір газу зі сховищ і почала його закачувати. Нову схему прибирання міста у зимовий період розробили комунальні служби Вінниці. Вони планують розмістити техніку в трьох локаціях міста. На думку комунальників, це суттєво спростить прибирання. Для реалізації нової схеми додатково закупили 4 великогабаритні прибиральні машини та більше 10 тракторів. Техніку розташують на території комунального підприємства дорожнього управління по вулиці Гліба Успенського, на базі комунального підприємства «Ековін» у Сабарові та на майданчику поблизу обласної лікарні по Хмельницькому шосе. Мешканці будинків з лічильниками платитимуть за опалення на 30% менше. Це становить близько 400 гривень з кожної квартири щомісяця. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства кажуть, завдяки встановленню в будинку лічильника тепла та індивідуального теплового пункту контролюється енергоспоживання. Це стимулює економно використовувати тепло і воду. Встановлюватимуть прилади обліку постачальники теплової енергії або води. Вінниця знову прийматиме змагання з дріфтингу національного масштабу. Турнір пройде 8 та 9 липня на аеродромі в Калиниці. Кращі дріфт-пілоти України втретє змагатимуться за перемогу у другому етапі DCU, що проводить Вінницька федерація драгрейсингу та дріфту. Для охочих відкриють вхід в сервіс-парк, де машини учасників змагань можна буде детально побачити зблизька. Дискусії щодо якості води у Вінниці не вщухають. Чому вона має запах та наскільки безпечна? Це найбільше і турбує вінничан. А що говорять чиновники, які причетні до водного питання? Думки збирала наша Юлія Великотрав. У мене в руках дві абсолютно однакові склянки з абсолютно однаковою рідиною. Принаймні так здається на перший погляд. Однак у правій вода з магазину. У лівій – з крану. Вона і має відчутний запах хлору. Уже кілька тижнів із кранів вінничан тече звична нам хлорована вода. Однак переважна більшість містян все ж таки продовжує купляти бутильовану. Чи може вінничанам варто розслабитися? Хто відповідає за якість води? Ми спробували з'ясувати. Так виглядає кінцевий етап фільтрації на водоканалі. Далі вода йде по трубах в домівки містян. Жодного смороду, тільки запах хлору. В річку Південний Буг попало забруднення, яке мало запах. Нема в нас технології, як боротьби з запахом. Її тільки можна закрити хлоруванням. Перебити запах реагентами одразу не могли, бо у воді знайшли аміак.
Збільшити дозу хлору означало б наразити вінничан на небезпеку. Звідки у Південний Буг потрапляють шкідливі речовини, має з'ясувати екоінспекція. Така позиція міського голови Сергія Моргунова. Найближчим часом будуть точно визначені, хто є винуватий цієї проблеми. Фахівці екоінспекції взяли проби води на перевірку. Незабаром оприлюднять офіційні результати. Поки припускають, специфічного запаху воді додають водорості, що у цей період активно розмножуються. Єдиний очисний земснаряд знаходиться на утриманні водоканалу. Та й він працює лише у місті водозабору. Відійти далі сотні метрів не дозволяє електрокабель. І це не один стримуючий фактор. Це чистити має та організація, яка за це несе відповідальність. Водоканал не входить у наші обов'язки чистити річку Південний Буг. І в нас немає в тарифі затрат на очистку річки Південний Буг. Новий, більший і потужніший земснаряд придбає місто. Таке рішення прийняли на сесії міської ради минулої п'ятниці. Мер міста Сергій Моргунов упевнений, до проблеми слід підходити комплексно. Якість води однозначно повинна бути краща. Те, що Вінниця облводоканал повинен більш ефективніше проводити свою роботу. Є проблема, що це не є власність територіальної громади міста Вінниці, але це комплекс проблем. Хто буде займатися ж очисткою Бугу, поки вирішують. За оздоровлення річки відповідає Південно-Бузьке басейнове управління водних ресурсів. Правда, його офіс знаходиться у Миколаєві. Саму ж акваторію річки не чистили із радянських часів. Юлія Волокотрав, новини, телеканал «Віта». Футбол проти наркотиків. У Вінниці волонтери, активісти та колишні наркозалежні пропагують здоровий спосіб життя. З нагоди Міжнародного дня боротьби із зловживанням наркотичними засобами та їх обігом провели турнір. З футбольного матчу повернулись і наші кореспонденти. Стадіон Центрального парку. На полі – представники реабілітаційних центрів і громадських організацій. Переважна більшість з них у минулому – наркозалежні. Акцією «Футбол проти наркотиків» вони закликають молодь цінувати своє життя. Ніхто не застрахований від нас, від цієї страшної наркотичної залежності. Ми повинні їх сприймати так, як себе сприймаємо, ми повинні їм допомагати. Не знати, що тебе чекає завтра, що чекає твою дитину завтра. Тому тільки спільно, тільки спортом, тільки завзяттям, тільки профілактикою краще попередити, ніж потім лікувати. В'ячеслав представляє команду всеукраїнської благодійної організації «АСЕД». Зізнається, протягом 7 років вживав наркотики. Повернутися до повноцінного життя, за його словами, допомогла релігія. Сьогодні ж намагається підтримати тих, хто став на небезпечну стежку у житті. Можна радуватися дійсно життю. То, що я ще думаю, що виходу нема, вихід є абсолютно з будь-якої ситуації. Вболівати за команди прийшли і дівчата. Вони сформували свою команду черлідерів, яка також проти наркотиків. Це якби модно, можна сказати, серед молоді вживати алкоголь, курити, але я вважаю, що це зовсім не модно і треба бути навпаки модно, це вести здоровий образ життя. Загалом в акції взяло участь 6 команд. Гравці кажуть, своїм прикладом намагалися переконати молодь ввести здоровий спосіб життя та не боятися розповісти про свою проблему фахівцям. Ті ж переконують, самостійно позбутися наркозалежності майже неможливо. Є така служба, як соціальна служба сім'ї, дітей та молоді, є громадські організації, які з нами співпрацюють. І це Міжнародна антинаркотична асоціація, це громадська організація «Полум'я надії», де працюють професіонали, які готові прийти на допомогу. Юлія Волокотрав, Алла Репей, новини, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Гарного вам вечора та лише позитивних емоцій.